Це проєкт «Найкраща оселя», де троє учасників із різних куточків України, які пишаються своїми домівками, вирішують, чия оселя найкраща. Вони мають оцінити оселі один одного від 0 до 10 в трьох категоріях: оригінальність, практичність та співвідношення ціна і якість. Але кінцевий результат можуть кардинально змінити ведучі проєкту, власник будівельної компанії та людина, яка знає про ремонт геть усе, Олександр Кевшин. А також зіркова українська дизайнерка інтер'єрів, яка здатна перетворювати простір у витвір мистецтва, Євгенія Дубровська. І сьогодні змагаються власники таких осель: будинок-акваріум, лофт-хрущовка та квартира від кутюр. Перший учасник вже в студії та чекає на конкурента. Добрий день. Добрий день. Мене Юрій. Олеся. Приємно. Доброго дня. Доброго. Мене звуть Наталя. Мене звуть Олеся. Юрій. Дуже приємно, я Наталя Заєм. Юріївна. Чоловік інтелігент. Типа айтішник якийсь. Помешкання повинно бути таке дуже сучасне. Я киянка в п'ятому поколінні. Я народилася, виросла на Печерську. До чого це, до квартири? У мене вишуканий інтер'єр. В моїй квартирі є все від антикварної порцеляни до крісла Версачі. Напевно, людям нема куди витрачати кошти. В мене скляний будинок. Деякі кажуть, що це схоже на акваріум. Ну, це їх думка. Він великий, 6 метрів стеля. Дуже цікаво. Я оселі її характеризую як лофт в хрущовці. Яскравий, як і я, так і моя квартира. По її одягу мені здалося, безкусіця, я не знаю. Якось поєднання таке, блін, гардеробу. Пропоную подивитися мою хрущовку з характером. Ну, я вже так подивилась на вас, і я розумію, що і квартира ваша теж з характером. Я запрошую до себе у гості. Це моя оселя. 62 квадрата, тут три кімнати. Ми мріяли про неї 10 років, на неї збирали. Олеся, чому хрущовка? Ми обичні працівники, обичні трудяги. Дизайнера тут ніякого не було, дизайнер я сама. Ми з чоловіком тут багато чого зробили своїми руками. Проходьте. Це моя кухня. 2 метри на 2. Кухня дуже заставлена, тісненько. До речі, я підтримую, так-так. Ну, але це ваші суто справи. Ми проживаємо вдвох з чоловіком, тому нам достатньо. Одразу хочу вам розказати про свої склоблоки. Це була моя мрія. Ці склоблоки мені обійшлись 3000. Чому ви зробили ці стеклоблоки? Коли заходиш в ванну, попадає світло з вікна. Ну, якось попахло туалетом або школою. Оця стіна, була тут плитка радянська. Я її сама збивала, відшкурювала цей кірпіч. Було прийнято рішення пофарбувати миючою краскою. Плитка терраццо. Мені хотілося туди пихнути все. Це жахливий мікс.
всіх стилів, які є. Для тих, хто не знає, що таке терраццо, взагалі це не плитка, це спеціальна така клеєво-бетонна суміш, в яку додається шматки кераміки, плитки, скла і так далі. І потім все це вирівнюється у таку суцільну, монолітну, класну субстанцію, назвімо це так. Ця малесенька кухня обійшлась нам в 23 тисячі. Бюджетненька. Багато речей нахломлена, як хвамідник. Цьому холодильнику вже більше 18 років. Він був просто білий, ну мені так не цікаво, тому тут з'явились такі квіточки. А з цієї сторони з'явились такі полосочки. Це все теж малювалось моїми руцями. В приміщенні, де вже багато деталей, вже багато декорів, вже багато відкритих поличок. І ще і на холодильник прикріпити ці кульбабки. Взагалі, ці кухні, так багато різних елементів. Я не знаю, куди дивитися. Хочу вам розповісти про свою прекрасну стелю. Вона бетонна. Це було також моїм пунктиком, моїх задумках. Вона була очищена, вскрита лаком. Ну, мені було не цікаво, коли б вона була просто так. Тому з'явилися пінопластові розеточки. Тут їх декілька. Зеркальце. Якщо б вже робити, вирізали б великі дзеркала і було б дуже багато світла. Світло було посередині. Щоб не заморачуватися, мій такий девіз по житті – не морочся, зроби попроще. Чоловіку сказала, протягни мені туди шнурка і прицепи мені люстру над мийкою. Ця люстра підходить по стілю до мого лофта. Від оселі Олесі я в шоці. Несмак, несмак, несмак. Це кімната для відпочинку. Тут була стіна. Ось ця стіна, вона продовжувалася так сюди. Ми її убрали всю і таким образом розширили весь простір. Я лічно по ній постукала, і це не несуча стіна. Не дай Боже, щоб люди обирали, яку стіну знести, просто зробивши ось так. Стук-стук! Ніколи так не робіть. Повинен бути план вашої квартири від БТІ, на якому чітко зазначено, яка конструкція тримальна, яка конструкція нетримальна. Така в нас гарна люстра-паук. Вона не така, як у всіх. Чоловік власноруч її чіпляв. Робить все, але його треба припрошувати довгенько. Люстру він вішав десь, навірно, около пару тижнів. Казав мені, що я йому голову морочу своїми цими ідеями. Ця люстра, вона вже втратила свою актуальність. Не рекомендувала б використовувати. Це прохідна зона, там могло бути щось пристольове чи декілька направлених світильників. І ще хочу вам показати свою фотозону. Тут дуже часто я роблю свої фотосесії. Стіна така з рейок, пофарбована темною графітовою фарбою. Така одна рейка стоїть 95 гривень. Але мені треба економити. Я їх купила в Черкаської області на ринку по 13 гривень за штучку. І тут теж з'явилися ці дерев'яні рейки на потолку, так як треба було нам зв'язати бетонний потолок з білим потолком. Все, що можна, все скомпонували. Як вінегрет. Я художник, я так бачу. Ця радянська шафа з такими завітушками. Я чоловіку сказала, поодрізай мені ці завітушки. Я її просто покрасила краскою. Поклеїла такі блістяшки, і мені так дуже красиво. Ця шафа зайняла в мене краски на гривень 100. Це мій диван, він дуже зручний, він угловий. Моя мрія, моя гойдалка. Це у вас качеля чи що? Навіщо вона там? На ній дуже кайфово. Дополнительний аксесуар для сексуальних ігор. Я чоловіку казала, що я куплю таку, мені її прицепиш.
Чоловік не з першого разу попав в потолок. Вийшло, як вийшло. Чоловік зі мною вже 19 років. Ох, ох. Я не люблю на балконі, щоб було захламидлено, як у всіх обично. Це стара кухонна тумбочка, яка дісталась нам з квартирою, місце хранення. І тут можна так посидіти, кайфанути з чашечкою кави. Мені от це от дерево на балконі, ну якось навіює її от совєтський... вчорашній день, да, радянським, сказати, радянським, да, Союзом. Там від радянщини взагалі в цій квартирі нічого не залишилося. Там цукерка. Тут у мене є такі жалюзі, зроблені з звичайних шпалер. Теж робила я їх сама. На цьому вікні також є така жалюзі. Тут є такі зажимчики, звичайні від курточок. Можна отак опустити і нічого не видно. Коштували ці жалюзі з остатків обоїв. Тому, можна сказати, вони мені не коштували нічого. Шпалери – це все ж таки дуже крихкий матеріал, вони ж дуже швидко зіпсуються. Да, напевно, економія, але, друзі мої, економія повинна бути теж розумною. Краще взагалі не робити чи купити щось дешеве в великих будівельних магазинах, про які ми всі знаємо. Там є дешеві, прості рішення. Тепер запрошую вас в наступну кімнату, в мою майстерню. Пройти можна як сюдою, так і через двері. Це моє робоче місце. Це моя одушина, я дуже люблю робити ноготочки. Позаду в мене це шпалери. І це пір'ячко з'явилось на цій стіні не просто так, а того, що тут на шпалерах порозходили шви. І мені треба було їх прикрити. Знов нові шпалери, ще якісь елементи на стіні, якісь картини. Ну, воно все не працює разом. Ця люстра нам дісталася з квартирою, я її перефарбувала в чорний колір. Це все хрусталь. Це не кришталь. Я знаюся на кришталі. Як вона могла побачити, що у мене люстра не кришталева? Через екран телевізора? Я не розумію, що ви на неї там повісили якісь бусики золоті. Не новий же рік. А у мене завжди свято. Чоловік хотів викинути в цій квартирі все, але я дуже багато чого відбивала. Ну, попробуй зі мною не согласитися. Постійно Олеся каже, я, а мужчина щось доповнив? Мужчина в мене добище. Він у мене брутальний мужчина. А я така творча, все мені повинно бути ярко, красиво. Тут у мене такі кожені крісла, куплені за 1200 за одне, в мене їх два. Розпродаж був якоїсь закриті якогось ресторану. Крісло непогане. Дійсно непоганий варіант, якщо у вас обмежений бюджет, звернутися до такого варіанту придбання меблів, коли десь закривається якась кав'ярня або ресторан, і ці меблі вже розпродають. Тому полюйте на такі розпродажі. Так як ця підлога коричневого кольору, з совєтських времен, це натуральний паркет, але мені не красиво, мені треба було це все пофарбувати. Нічого не шліфувала, просто щіткою помазала, як-небудь. Слухай, ну, хоч і старенький паркет, але він все ж таки заслуговує на повагу до себе і на те, щоб його можна було відновити. За не дуже великі гроші. Відциклювати квадратний метр – це десь 500 гривень, після чого вам треба обрати масло-віск від там 1500 до 10000 гривень, тому тут ціна може варіюватися, і вкрити всю підлогу цим масловоском. Це мій коридор. Оці всі стіни під венеціанську штукатурку дуже люблю. А на початку ремонту чоловік просто карандашом намалював сердечко і написав, що я тебе люблю. Ну і я тут прошкребла ногтіком уже після того, як зроблено, і зробила ці всі стіни. Шпакльовка – 150 гривень мішок, а сюди пішло, мабуть, мішка 3. Фарба і тоді ще лак. 1000-2, мабуть, обійшлись.
Дійсно, мені здається, що воно непогано виглядає. І мені здається, якщо б було більше навіть цієї штукатурки, а менше шпалер, мені б квартира в цілому більше сподобалась. Абсолютно. І дійсно, що це дуже недорого вийшло. Це туалет, а це ванна. Зроблений дизайн на цій двері бумагою. Листочки А4. Жмакалась ця бумага, наносила валіком краску, ліпила ці кусочки бумаги і знов зверху краскою все це прокрашувала. За що б я похвалив Олесю? За креативність. Дивишся на людину, на прийняті рішення і я навіть до деяких би не додумався. Це все моє художество. Отакі листочки. Це дубова доска. На железні ножки це все ціплялося. Поличка для храніння і тут накладна мийка. От одне з найорганічніших та найгарніших рішень, яке я побачив у цій квартирі, це якраз дубова дошка. І я одразу заакцентував свою увагу на тому, а чи оброблена вона, і бачу за її легкими відблисками, що так. Тому це і гарно, це і функціонально, і практично, і довговічно, якщо правильно все оброблене. Ці стіни зроблені моїми руками, це пліточний клей, я його наносила, тоді железякою прошкрібала, і такі тут з'явилися полоски, і фарбою, і лаком зверху. Плитка сіра – раз, плитка мармурова за раковиною – два. Потім в нас йде склоблок, про який ми пам'ятаємо. Гарний змішувач, гарна раковина, гарна стільниця. Але не бачу, тому що так багато всього. І проходимо до моєї спальні. Тут ліжечко нашої внуці. Ви дуже молода бабуся? 42 роки мені. 42. Бабусею стала я в 41. Ті, що на балконі, зроблені з них жалюзі. Ну це зовсім інший стиль, взагалі ніяк. Ну, мені взагалі не подобається Наталіна квітка на сукні. Ну, то я ж нічого не кажу про це. За цією шторкою скривається гардеробна. А є роздвіжні системи, двері гармошка. Вони дешеві. А тканинка так же ж м'якенько, красивенько. Я бачу, що там повинна бути штора, і вона там є. Тут повинна була бути гардеробна система. Ну, так як я подивилася ціни на цей маленький простір, мені побійшлось десь 1025. Тому тут старі шафи. Є дуже відомий скандинавський бренд, в якому це не буде коштувати 20 тисяч, це буде коштувати дешевше. Я б все-таки радила використати, знайти цю систему і використати максимум цього простору. Це кімната моя, а є ще окрема кімната чоловіка. Так нам зручно. Так раніше спали королі і королєви. Хрупить, йому зі мною жарко, я на нього викидаю ноги. Тому він спить собі в окремій кімнаті. Така собі історія. Я з дружиною сплю постійно разом. Якщо мати клепку у голові, стиль лов – це недорого. Квартиру ми купили за 36 тисяч доларів, вложили 300 тисяч гривень, і ми своїми руцями зробили все для свого комфорту. Тому нам тут комфортно. Навіть те, що у вас бюджетний варіант, так не можна. Я смаку тут не бачу. Ви казали, як це, веселий лофт? Яскравий. Яскравий, яскравий, точно. Ну, лофтом там пахне... Трішечки пахне. Трішечки пахне. А так, це все, що тільки можна. Це моя оселя, і мені так зручно. Героїні, можливо, десь не вистачає правильної надивленості, оскільки креативу тут
аж за край. Все виглядає як суцільний такий карнавал емоцій. Я б радила Олесі ділити на три всі свої рішення. Тобто взяти просто папірець, прописати, що я хочу зробити, і просто прибрати десь дві третини. Але а вже ж я можу позаздрити просто її активності і те, що вона не боїться експериментувати. Тепер ми хочемо подивитися, Наталя, на вашу оселю. У мене класична оселя. Я дуже розуміюся в стилі. Давайте подивимося. Давайте. Доброго дня. Дуже приємно бачити вас в своїй оселі. Я киянка в п'ятому поколінні. Тут 4 кімнати, 144 квадратних метри. Не знаю. Перше враження, я попав до музею. Дякую. Приймаю. Коли ми починали ремонт, то я стала сама собі дизайнер. Я не економила. Хочу вам показати не підробку, а оригінал крісла Versace. Ну і що це за понти? Ми прийшли вмірятись оселями, а не кріслами Versace. Запитала просто продавця, він каже, що це справжнє Versace. Він каже, за скільки ви можете купити. Я назвала свою ціну. $1000. Продавець сказав, ну $1000 ви пожартували, я розумію. Купила я його за $3000. Дуже пишаюсь, воно дуже красиво. Оригінальне крісло Versace буде коштувати дорожче, ніж $3000. Як відрізнити, Versace це чи не Versace? У таких випадках ставлять або спеціальні штампи, або такі металеві лейби у невидимі деталі виробу. Або ж навіть видають, скажімо так, техпаспорт на певні речі, якщо вони дуже довго коштують. Якісь документи повинні на нього бути, да, там документи, бути штамп. Все, є на кріслі штамп? Але в мене тут декілька років жила дуже красива кицька Оленка. І вона мені трошки його подрала. І воно начебто бахрама. Акцент жила. От після цього. Дорогі друзі, запрошую вас в їдальню. Це італійські меблі. Робиться під замовлення. Це дерево розписано. Можете подивитися. Все це сусальне золото. Оце отут от таке. Сусальне золото. Люди, ну це реально. Шонка стайл. Золото – це весь пафос. Це взагалі не мій стиль. Цей комплект обійшовся мені 10 тисяч євро, може трошки навіть дорожче, може 11-12 тисяч євро. Да, це дорого. Які тут акценти? Багети. Пензликом малювалися вручну. Все робилося під мою колекцію фарфора. Є такий термін – мейсонський фарфор. Це моя любов. І в мене і ця ваза звідти. Тут в мене такий просто історичний сервіз 30-х років минулого століття. А ви користуєтесь цими? Сервізами, так. Да. От те, що стоїть в серванті? Так, да, але для дуже поважних гостей. Воно таке, знаєте, невесоме, ніжне. Як це все прибирати? Цей посуд в шкафах, ці статуеточки перетерти. Один день
За рік я їх купаю. В мене так гарно і чисто, що навіть пил боїться сідати на всю цю красу. Ну там по-любому пил збирається, ну за тиждень. Це крюшонниця. Вона з кришталю старовинного у сріблі. Дуже була дорога. Може, 3000 доларів. Що це таке? А що таке кришольниця? Для крюшона. А що таке крюшон? Ну, будемо казати компот. Жінка проста, з народу, не знає, що таке крюшон. Я обов'язково почитаю в інтернеті. Ну, такі гроші віддавати за цей тазічок. Люстра – це богемський кришталь, він блищить, як ніякий інший. Особливо, якщо він чистий. Запрошую вас до кухні. Індукційна пліта, вона мені сподобалась, бо тут знаки зодіака. Я не бачила такої плити, дуже оригінально. Цей кахель і оці отакі вставочки, отакі вставочки, да, коштувала дорожче, ніж весь кафель на кухні. Де можна зекономити, а де потратити, тому що це обличчя. Якщо ви використовуєте кухню для приготування їжі, не дуже раціонально та доречно використовувати ось такі прийоми, як фігурна плитка прямо поруч з варильною поверхнею. Будете кожного дня дуже багато часу витрачати на те, щоб все це відтерти. Такий комплект кованої меблі, він був не дешевий. Але я не хотіла, щоб були звичайні стільці, звичайний стіл або диванчик. Дуже непрактичні стільці з двох причин. Без м'якої частини спина у вас буде, ну, поболювати. Друге, вони дуже важкі, якщо вони повністю металічні. І, чесно, ними дуже легко травмуватися. Особливо, з огляду на те, що поверхня цього столу є скляною, можна одного разу зробити так, що столу в тебе вже не буде. Тут картина. Єдина річ, яка не в стилі цього помешкання. Вона мені, чесно, не подобається. Ну, вона не в стилі, правда. А вже ж класика любить сучасне мистецтво. Сучасне мистецтво може вивести інтер'єр на новий рівень, додати життя. Але господині вона не подобається, ця картина. Скільки обійшлась кухня? Трошки більше, ніж 10 тисяч доларів. Ліжки більше, ніж квартира у вас. Як мій весь ремонт з меблями. Я запрошую вас зараз у свою вітальню. Тут трошки інший колір стін, класичного теракотового кольору. Ікона на тканині. Це ікона, яка береже від заздрощів. Хтось приходить і сусальне золото бачить, мабуть, краще поставити сигналізацію. Це бібліотека, яка збиралася досить багато років. Дуже люблю енциклопедії. Тому от мої друзі іноді мене називають такою Вікіпедією. Я, можна сказати, публіцист, журналіст. І я написала оці дві книги. Перша книга, яка називається «Я сонце», а друга книга – «Азбука ресурсної жінки». Пару слів хочеться сказати про свою велику діяльність. Вже в 93-му я привезла перший солярій в Київ. В 94-му році вже відкрили двері, перший косметологічний салон. Чи є у вас якісь операції? Якщо жінка собі хоче щось поліпшити, вона повинна це робити так, щоб воно було, не було вульгарно, було естетично. Я за естетику. А тепер прийшов час показати і санвузол. Тут я точно не економила. Я вже не знаю, де ви. Ніде ви не економили. Ви ніде не економили. Все дорого багато.
Ми прийшли до будуару. Хочу звернути вашу увагу на колір. Я вичитала, що саме зелений колір дає спокій, дає комфорт. Зелений колір якраз і є тим кольором, який з точки зору психології є одним з найспокійніших. Він заспокійливий, для сна дуже підходить. Меблі теж замовляла. Це Малайзія. В інтер'єр дуже вписується цей телефон із Оніксу. Він працюючий. Телефон мені подобається. Взагалі, я б собі такий поставив. Бімба. Я вважаю, що моя оселя заслуговує особливої уваги. В цій оселі вкладено багато мого смаку. Ну і в кінці кінців багато грошей. Мені хочеться бути кращою серед кращих. Ну, я б такої би квартирі не змогла жити. Це для мене як музей. Я ці всі вінзеля зі своїх шкафів лакованих взагалі зрізала, щоб їх видно не було, тому що це вже не модно. Я, може, людина іншого часу. Якщо щось зацепиш і там розіб'ється, це взагалі все. Ховайся від Наталі. Ну, а зараз ми перейдемо до моєї оселі. Це зовсім інший стиль. Ласкаво просимо. Вітаємо в нашому скляному будинку. Цей дом багато хто називає акваріум. Нехай акваріум, а ми в ньому золоті рибки. Зараз війна і скляний будинок – така собі історія. Да, але це наш вибір. Дуже класно мати вітражне скління. Там, де є вид. Коли є гарнючий краєвид за вікном, або десь на море, або на гори і так далі, тоді це реально того вартує. Ми купили цей будинок 1,5 року тому, купили як коробку. І далі спілкувалися з дизайнерами, як краще її добудувати. Будинок нам обійшовся приблизно 300 тисяч доларів. Це все разом, повністю. Це під ключ, це вже... З меблями, з меблями з усім. Усім. Я на ці гроші скільки б купила квартири, зробила? Ким ви працюєте? Я співвласник компанії у сфері IT. Загальна площа будинку 170 квадратів і найвища точка в будівлі 6 метрів. У нас 3 кімнати, велика вітальня, понад 65 квадратних метрів. Були сумніви, що взимку тут буде дуже холодно. Я не хотіла, щоб були батареї, бо вони некрасиво виглядають. Ми поклали теплу підлогу по всій площині будівлі. Однією теплою підлогою, як вони кажуть, да, це складно. Неможливо, я би навіть сказав, нормально прогріти такі об'ємні приміщення. У нас є як допоміжні кондиціонери, які мають функцію підігріву. Але кондиціонери сушать повітря, і це явно не той метод, який треба використовувати як основний. Також є камін. Коли немає світла, дрова і камін. Камін і... Найкраще рішення. Завдяки справжньому каміну на дровах, дійсно можна прям піддати нормально тепла і, не витрачаючи всі гроші світу, зробити комфортну температуру у всьому приміщенні. Хоча камін також сушить повітря. Тож, якщо ви опалюєте свої будинки кондиціонуванням або камінами, треба встановлювати банальні прості зволожувачі повітря у своїй будівлі. Ми встановили додаткові рулетні завіси. Вони закривають повністю ці всі два поверхи? Вони закривають не повністю все, да, но частково. Зараз подумаємо насчет того, що можна додати. Сонце, як світить ці вікна здоровенні, то там, мабуть, така жаріща, що жоден кондиціонер не справиться.
Вікна мили тут один раз. Ми наймаємо людей, які це роблять. З меблів цей диван був самий дорогий. 90 тисяч. Диван ми заказували спеціально в італійському магазині. Інтер'єрних моментів вони у вас просто не вирішені. Зелені нема, картин там чи якісь прикрас на стіні теж нема. Пустувато. Була дуже цікава ідея з люстрами. Це ручна робота. Вони зроблені з паперу, пап'є-маше. Їх можна перекрашувати. І ми вирішили зробити їх майже в усіх кімнатах. Фактичний бюджет люстр в межах $1000. За пап'є-маше? Я б вам зробила б дешевше. Для такого інтер'єру, де є простір, де є об'єм, тут люстра має збирати всю диванну групу. А мені здається, що ця люстра над диваном, вона замаленька, закуценька для цього простору. Тут було важливо звернути увагу на її об'єм, щоб вона була більшою. Кухня тут вже була, вона була в такому кольорі, в якому ви її бачите зараз. Кухня не припрошує, щоб на ній готувати. Геть неуютна. Я не дуже люблю готувати. Мені, ну, духовка, вона взагалі не дуже потрібна. Тут немає витяжки. Дивні люди, по $1000 на люстри витрачати, а такі практичні речі, як витяжка, немає. Якщо я щось готую, я відкриваю просто двері і все, і запаху немає. Ну що, запах тепер теж дуже приємний. Саш, ну я тобі так скажу, я не бачу тут вентиляції, системи вентиляції. Ну я не бачу. Ніде нема решіток, ніде нема труб. Не бачу. І вона сказала, в мене нема витяжки, відкриваю вікно. Так не можна, бо в мене є відчуття, що там буде чи супер жарко, чи супер сухо, чи супер холодно. Якщо тут дійсно немає вентиляції, то це ще й небезпечно. Оскільки ось така штука, як камін, виїдає, випалює все повітря зсередини, і ви можете просто задихнутися від того, що у вас в оселі немає повітря. Тут ви бачите сходи, які ведуть на другий поверх. І багато людей, коли підіймаються цими сходами, вони кажуть, тут дуже так страшно. Ой. Сходи катастрофи. Зачепитися підборами, ну, можна ж голову розбити. А чого вони поставили там поруч? Ми бачили, що воно буде зайве. Для дорослої людини це нормальні сходи. До першої травми. Крок вліво, крок вправо, і тебе нема. Це наша спальня. Тут приблизно 15 квадратів. Це виглядає трохи як готель. Нема, знаєш, затишності. Це окремий санвузол тільки для нас, сюди не заходять сторонні люди. Але ми вам все покажемо. Наша ванна кімната, приблизно 10 квадратів. Міксоване поєднання плиток. Тумба – дерево, яке не боїться вологи. Будь-яке дерево боїться вологи. Питання стоїть лише в тому, наскільки правильно і якісно воно оброблене. Але отака стільниця, мені дуже подобається таке рішення. І взагалі, який красивий санвузол. Ванна, але ми не дуже часто їм користуємося. Для такого великого будинку така маленька ванна, можна було б і більше поставити. Усі члени сім'ї в основному приймають душ. Тут немає витяжки, відкриваєш вікно і вся вологість йде на вулицю. А взимку теж відкриваєте вікно? На провітрювання відкрите. Коли відкрите вікно, то можна і захворіти, і легені простудити. Тут у нас літня тераса, це зона відпочинку влітку. Загальна площина усього участку до 8 соток. Саме така веселенька
така зона, це тераса. В будинку Юри білі стіни, диванчик, дуже сумно. Класна галька, по неї дуже зручно ходити без взуття. Мені сподобалося, в принципі, як оформлена придомова територія, оскільки є комбінація різних поверхонь, є галька, є такі плити, які стилізовані під балійський стиль, також є озеленення. Да, по дизайну питань нема. Знайомтеся, це наша донечка Аліна. Ну, я займаюся вже як 3 роки моделінгом. І отак от зараз продовжую. Приймати участь у модельних показах. Фотосесія. Батьки хотіли зробити мою кімнату більш таку синьо-білу, а я сказала, що ні. І ми дали вибір, це її кімната, це її простір. Як для мене, то для дівчини дуже сумна і невесела кімната. Може для когось здавати, що наш будинок занадто небезпечний за рахунок великих вікон. Це наш вибір. Нам дуже комфортно тут жити. Будинок зроблений стильно сам по собі. Головні неподобства – це вікна, опалення, це кухня, печалька від кольорів. Будинок Юрія, ну такий він, ну сумний. Саш, в цілому мені будинок сподобався. Сучасна будівля з великою кількістю простору. Чого я ніколи не зможу пробачити саме у цьому випадку, якщо ми все зрозуміли правильно, що тут не передбачено системи вентиляції. Запам'ятайте, можете поставити вентиляцію і не збудувати будинок, але збудувати будинок і не встановити вентиляцію – ні. Окей, дівчата, ви мене розрумили, мою оселю. Давайте подивимось мої оцінки. Олеся, красотка! Я все можу об'яснити. Безсердечна Олеся, як так можна було? Оригінальність. Я не знаю, ти десь бачила такий будинок, не знаю, може, в своєму житті? Оригінальності немає. Ладно. Практичність? Непрактичні. Вікна великі, в ванні витяжки немає. Сходи. Небезпечні. Вони небезпечні. Непрактично в мене оселя. Ну, подивись ти на свою. Ціна-якість. Куди потрачено 300 тисяч доларів? Де вони? Їх не видно. Ландшафтний дизайн, будівля, зовнішньо-внутрішнє оздоблення, меблі, техніка – повністю все під ключ. Це, я думаю, не варто одиниці. Ну, я вважаю, що якісь претензії не обґрунтовані. Так, Наталя, давайте перейдемо до вас. Наталя, занизили. Практичності нема. Його будинок для життя-буття не зовсім придатний. Моя оселя не заслуговує таких оцінок. Переходимо до моїх оцінок. Подивимося, що ви мені поставили. Я офігела. Від Наталі не очікувала таких низьких балів. Наталя, хочу почути. Якщо можна так сказати, сплошна безвкусиця. Як на мене, це жах жахливий. Оригінальності. Оригінальності зовсім нема. Більшого несмаку я ще не бачила. Ну, я рахую, несправедливо вона мені виставила. Це її думка. Юрій. Добрий Юра. Да. Оригінальність. 5. Чому? А чому не 10? Чому це не 10? Я розумію, що я ще завис в оцінки. Практичність. Чому 3? Це вінегрет. Хотілося б більше, але на його оцінки я не ображена. А які ж оцінки отримала квартира від кутюр пані Наталії? Олеся, чому в мене 2 за оригінальність? Ну, а що там оригінального ремонту?
15 років. Ціна, якість дуже дорого. Чому? Ну, я не впевнена, що крісло, воно оригінальне. А, і оригінальне... так це двійка за крісло. Та, ну, не тільки за крісло. Я не хочу казати там про заздрощі, там. Вона просто хотіла перемогти. Учасники оцінили оселі один одного і вже сформований лідер. Але все можуть кардинально змінити 10 балів від ведучих. Раді вас вітати, шановні власники найкращих оселі. Це дуже цінно, що ви поділились вашим досвідом проєктування і реалізації такого цікавого житла. Дякуємо. Чекаємо на результати. Отже, ви оцінили оселю одне одного. Ваш будинок, Юрій, отримав від ваших чарівних конкуренток 15 балів. Олеся, ваша лофт-хрущівка отримала 16 балів. Наталя, а ваша квартира від кутюр отримала 24 бали. Але ж і ми з Євгенією маємо свої 10 бонусних балів. Леся, да. На просторах інтернету ви знайшли дуже багато ідей. Але, на жаль, через перенасичення цими ідеями, деталями, кольорами, текстурами ми не можемо назвати вашу квартиру гармонійною. Наталія, ваша квартира має повне стилістичне рішення, але ж більше схожа на магазин антикварного посуду. Моя оселя більш схожа на музей. Юрій, ваш дім відображає всі сучасні ідеї. Мені подобається об'єм вашого будинку. Але без вентиляції цей будинок не зовсім ідеально працює. І це факт. Особливо за наявності каміну на дровах, який повністю висмоктує повітря з вашої оселі. Я знаю. От бачите, ви знаєте, чому ви цього не зробили. Це більше шаг був декорний, можна сказати. Ми постали перед дійсно дуже непростим вибором і вирішили, що... жодну з ваших осель ми не відзначимо нагородою. Чому? Повинна бути дійсно цілковито довершена оселя. На жаль, таку ми з Євгенією виділити поміж ваших трьох не змогли. Тому ви самі обрали переможницю. Пані Наталя, ви сьогодні стали переможницею, тому що ваші конкуренти вас обрали. Вітаю вас. Ау. Боже мой, боже мой. Моя оселя найкраща, і мої конкуренти це оцінили. Дивіться в наступних програмах. Нові вражаючі оселі, які точно не залишать вас байдужими.